17 січня компанія друзів зібралася у квартирі багатоповерхівки міста Костополя. У оселі проживала 31-річна жінка та її на 3 роки старший співмешканець. До них у гості прийшов товариш. Застілля мирним не було. Між господиною та 36-річним гостем сварка переросла у різанину. Жінка виявилась сильнішою, вдарила ножем Олександра у пах. Вони знайомі, як потерпіли, так і підозрювана. Вони жителі міста Костопіль, раніше знали один одного. Конфлікт виник фактично під час розпиття спиртних напоїв в одній із квартир жителів міста Костопіля, де відбулася дана трагедія. Від отриманої травми потерпілий помер на місці події. Спільно зі своїм співмешканцем Вікторія винесла тіло з квартири та лишила його у віконній шахті підвалу сусідньої багатоповерхівки. Зверху труп прикидали дошками. Рідні не могли зрозуміти, де подівся їхній син. Я просто знаю, що шукали, бо якби мій чоловік з його батьком такі колеги, то він говорив, що вже тиждень нема вдома, то чого ж міліцію не заявляють, а так вже подали, не знаю де. Лише через 2 тижні мертву людину помітив перехожий і викликав правоохоронців. Місцеві жителі запевняють, що трупний запах не чули, хоча щодня ходили повз даний підвал. Місцева двірничка також нічого не підозрювала. Мабуть, він його так сюди пхав. Бачите, Боже, ніхто не подумав, що тут могла бути людина. Правда, в шоку. А хто б міг би подумати, що біля хати, ну, знаєте, думала людина, може, де поїхав, може, де приїде. Ніхто ж міг подумати, що його не буде. Відповідно до лікарського свідоцтва про смерть, Микола помер в результаті проникаючого ножового поранення живота. Чоловіка вже поховали. Жінку, причетну до злочину, затримали. На даний період часу особа, яка підозрюється в скоєнні даного злочину, затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України. 31-річна костопільчанка зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Можливо, незабаром її переведуть у СІЗО. Їй загрожує до 10 років у в'язниці.